Дорога від Великої Писарівки до Кирківської громади через село Рябина у вечірній і нічний час яскраво освітлена. Цього року тут облаштували нову систему освітлення, встановивши понад півсотні ліхтарів на сонячних батареях. В селі Рябина Кирківської громади і яскравий приклад гарної співпраці громади, народного депутата, уряду. З фонду соціально-економічного розвитку залучено для громади 620 тисяч гривень. За ці кошти встановлене сучасне вуличне освітлення на сонячних батареях, яке економить поточні витрати і дає дуже гарну яскравість. Вуличне освітлення – це достатньо важливий аспект, в першу чергу для безпеки, а в тому числі для комфорту жителів сіл громад 162-го округу. Серед успішно реалізованих проєктів у громадах на окрузі народного депутата України і великий проєкт модернізації тепломережі у Кирківці. Микола Задорожній акцентує, у втіленні таких проєктів важливі ініціативи в громадах і підтримка колег місцевих партійців. Дякую депутатам фракції «Слуга народу» в Кирківській сільській раді, які це ініціюють. Ми активно співпрацюємо і багато корисних проєктів вже реалізовано. На цей проєкт субвенція «Спроможна школа» залучено з державного бюджету 2,9 мільйона гривень. І, як ми вже бачимо, роботи завершуються. В принципі, я задоволений тим, як громада співпрацює, як громада реагує. Ну, як ви бачите, попередні роки було проведена термомодернізація будинку. Цього року проводиться повністю модернізація системи опалення. Замінені теплотраси, закінчується робота, встановлений новий потужний котел альтернативних видів. Дах палива, в даному випадку на дровах. Що це дає? Це дає, перше, економію громаді власні кошти на утримання закладу освіти. Це дає в першу чергу якість і комфорт освітнього процесу. У котельні саме завершують монтаж твердопаливного котла українського виробництва. Ця тепломережа обігріває три об'єкти – відділ освіти Кириківської селищної ради, дитячий садок «Барвінок», який відвідують 50 дошкільнят, і місцеву школу-ліцей. Діток у школі навчається 340. На даний момент підвозимо з прилеглих сіл 5 автобусами. Ніяких змін в школі не було з 1967 року. Ця система – 67-го року. І ми дочекалися. Тому адміністрація говорить дякую керівництву громади, народному депутату за сприяння у фінансуванні реконструкції системи теплопостачання. Неподалік заводської школи-ліцею – спортивна новобудова. Майбутній футбольний майданчик зі штучним покриттям. Футбол – улюблена гра мільйонів, і кількасот фанатів у Кириківці давно мріяли про власне футбольне поле, де можна ганяти м'яча в будь-який час доби, будь-якої пори року, розповідає депутат. Я думаю, що весною вже з теплу пору року завершимо такий об'єкт, про який, я так розумію, жителі громади, в даному випадку селища Кириківка, мріяли давно. Як виявилось, тут дуже багато людей грають в футбол. Причому різного віку. Я думаю, що такий інфраструктурний об'єкт, як міні-футбольне поле з штучним покриттям, з освітленням, стане гарною підставою для розвитку спорту в сільській території, в такій Кириківській громаді, невеличкій, але, як кажуть, горда і сміла. 1,5 мільйона залучено коштів державного бюджету з фонду соціально-економічного розвитку на будівництво мініфутбольного поля. Запорука здорової нації – це розвиток масового спорту. Тому як найбільша мотивація Миколи Задорожнього – залучати до спорту дітей та створити всі умови для повноцінних тренувань і виїздів на змагання. Всі школи Кирківської громади отримали нову форму. Тепер вони представляють свою громаду на районних обласних змаганнях, гарні, красиві. Ну, мені приємно, що вдалося таке реалізувати. Крім того, інша школа в селищі Кириківка, тут їх дві, цього року отримала спортінвентар. Я вдячний викладачам уже поважного віку, але дякую їм за їх ентузіазм, в першу чергу, за те натхнення, з яким вони займаються з дітками. Вихованці Кириківки школи займають призові місця на всеукраїнських змаганнях легкої атлетики, метання спису, метання молоту. От саме цей новий інвентар цього року буде залучено. Відтак юні спортсмени з населених пунктів Кириківської громади
зможуть продовжити свої повноцінні тренування у прагненні до вершин спортивної майстерності і здобуття чемпіонських титулів. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.